Якщо ви власник Toyota і вам не байдужа доля вашої машини, ця програма створена спеціально для вас. Компанія Toyota Україна провела традиційний конкурс професійної майстерності Toyota, а також офіційно презентувала новий City Car Yaris. Вас вітає Автоподія. Осіння пора – це не лише оксамитовий сезон на морському узбережжі та початок нового учбового року для школярів. Це ще й час прем'єр та новинок в автомобільному світі. Вже другий рік поспіль компанія проводить конкурс професійної майстерності для своїх працівників. Співробітники дилерських центрів та сервісних станцій Toyota з усіх куточків України приїхали до Києва. Тут вони змагатимуться за звання найвправнішого майстра своєї справи. Але перш ніж потрапити на фінальне випробування до столиці, конкурсанти пройшли відбірковий тур у своєму місті. Багатьом довелось попрацювати над собою дуже і дуже старанно. Зараз ви побачите таємне життя сервісного центру на власні очі. Учасники вже готові випробувати свої професійні навички. Всіх учасників конкурсу поділили на команди. Кожна з них мала пройти 4 випробувальні зони. На виконання завдання – 40 хвилин. Тож часу на роздуми, а тим більше на хвилювання, просто не було. На першому етапі механіки за допомогою вимірювальних пристроїв мали знайти та усунути причину поламки мотора. За виконанням задачі пильно слідкували кваліфіковані судді. Повз їхню увагу не проскочило навіть незначне порушення регламенту. Звичайно, що були порушення правил через те, що оціночні листи складаються з 13 критеріїв. І це має людина дійсно володіти дуже добре цим предметом, щоб не зробити жодної помилки. Задача не дуже складна, але й не дуже легка. Це поборотися, спробувати з системою управління двигуном автомобіля Avensis 270. Організатори спровокували його нестабільну роботу. Скільки учасників справляються з завданням з однієї групи? 50%, як і планувалось. Поки механіки намагалися приборкати неслухняні двигуни, ми несподівано зустрілися з переможцем минулорічного конкурсу майстерності. Сьогодні Денис Акіменко вже суддя, але він, як ніхто, знає, як воно – бути на місці конкурсанта. Сильніші учасники, ніж в минулому році. Люди готувалися, вони бачили, чим це все закінчується. Я думаю, що побіжить сьогодні той, хто спокійний, і той, хто самий сильний. Чи нервують хлопці сьогодні? Знаете, как бы, ну, все нервничают, и судьи нервничают, и все нервничают. Ну, стараемся помочь ребятам, потому что они кто-то первый раз, кто-то второй раз. Ну, стараемся успокоить, чтобы меньше делали ошибок. Конечно, нервничают. Все хотят получить приз, но первый раз может не получиться. Хотели бы еще раз побывать на их месте? Да, наверное, придется еще раз побывать, потому что, ну, во всем мире доказывают свою правоту, но один раз этого мало, я думаю. Если в следующий раз я не победу, ну, не смогу выиграть первое место, значит, мое время закончилось, я дам молодым. Все одно вы уже были переможцем, у вас есть первое место. Есть. Я этим горжусь. А ось тут проходить справжній іспит. У учасників перевіряють теоретичні знання. Ми з вами можемо поспостерігати, але дуже тихо. У наших механіків є 15 теоретичних запитань. У них є онлайн-доступ до програми, в якій є відповідь. Тільки вся подія ця відбувається дуже швидко для них, здається 40 хвилин, але вони не завжди встигають за 40 хвилин відповісти на ці питання. І річ у тім, що потрібно максимум сконцентруватися їм для того, щоб знайти відповідь. Відповіді є, але знайти їх важко. Дехто з учасників вже відчуває втому. Та попереду ще 2 етапи. Тож вище носа, рухаємось далі. Ця зала випробувань здивувала мене одразу. На годиннику ще майже 15 хвилин до кінця конкурсу. А дехто з механіків вже завершив роботу і відпочиває. Послідувати як доку, я
по пунктам делал, и у меня, в принципе, все совпало с нормочасами, со временем, которое требуется для выполнения данных работ. Саме тут ми і зустріли майбутнього переможця. Він ще не знає, що на нього чекає головний приз. Старанно виконує кожне завдання і, здається, навіть не хвилюється. Ні, це дуже несложне зміряння, це стандартне зміряння для двигателя Toyota. Стандартна робота, яку ми дуже часто виконуємо на підприємстві. І взагалі всі завдання конкурсів дуже приближені до дійсності. Ви якось готувались до конкурсу? Обязательно. Я участвовал в прошлогоднем конкурсе и увидел те критерии, к которым надо подготовиться. И практически целый год готовился по возможности. В останній випробувальній зоні на конкурсантів чекає перевірка вмінь в періодичному обслуговуванні машин. Особисто я впевнена на всі 100, що власники автомобілів Toyota залишаються задоволеними після проходження кожного ТО. Була поставлена задача перестановки колес в правильності схеми, перевірки давлення в шинах, обнаруження проколів. Также была поставлена задача проверки наружного освещения, а также в определении износа, правильности износа шести протекторов шин. Взагалі, завдання важке? Задание под силу любому механику. Главное не волноваться, включить правильно ход действий и будет все в порядке. Окремо провели конкурс і для сервісних консультантів. Як записатися на обслуговування? Скільки потрібно часу на ТО? Що робити, якщо авто захворіло? Саме вони знають відповіді на всі ці запитання. Після тривалих та подекуди складних випробувань всіх конкурсантів зібрали разом, щоб назвати імена найкращих працівників компанії Toyota. Всі учасники отримали заохочувальні призи від організаторів, а троє кращих механіків та консультантів – грошові винагороди та цінні подарунки. Я хочу подякувати всім вам за те, що підтримали другі щорічні національні конкурс майстерності Toyota. Переможцем серед механіків став Андрій Таранов, який представляв Toyota Center Севастополь. А звання кращого сервісного консультанта виборов Михайло Толмачов із Харкова. Здається, переможці ще не вірять у свій успіх, та один з них вже знає, на що витратить гроші. Я дуже стремився, хоча б к призовому весту, осознавая, що всі ребята молодці, всі стараються, всі працюють. Я ці гроші потрачу на свадьбу з моїм любимим чоловіком. Надіявся, але не рассчитував. Я не думав, що я навіть не вірю, що я победив. Та на цьому свято Toyota не завершується. Вітчизняне представництво бренду привезло до України останню новинку марки. Щойно представлений на міжнародному франкфуртському автосалоні City Car Yaris вже приїхав до столичного автосалону. Третє покоління Yaris тепер і в Україні. Що ховається під витонченим кузовом? Та які розумні рішення Toyota втілила у новому хетчбеку? Про все це саме зараз в «Автоподії». Одна із найпопулярніших моделей Toyota в Україні. Тому у вітчизняній дилерській мережі на неї чекали з нетерпінням. Нове покоління – це дійсно автомобіль на шаг вище в своєму класі. Він став більш динамічним в своєму дизайні, став більш якісним в своєму відділку внутрішнього екстер'єра.
Он стал также, как бы уже было замечено, он стал более доступен в цене, поэтому мы надеемся, что новое поколение Yaris привлечет не только женскую аудиторию, но также и мужскую аудиторию, и мужчины действительно оценят все преимущества. Toyota Yaris – відносно молода модель. До свого третього покоління вона доросла за 12 років. Першу генерацію машини було представлено на автошоу у Токіо у 1999 році. Тоді вона спричинила своєрідний фурор. Такого відверто округлого, компактного та водночас практичного автомобіля люди ще ніколи не бачили. Toyota обіцяє, що новий Yaris буде надзвичайно економічним. Середня витрата пального, оголошена виробником, менше 5,5 літрів на сотню. Інженери японської компанії завжди відповідально ставилися до безпеки пасажирів і водія. Раніше автомобілісти не могли повірити, що у маленької машинки є хоч якісь шанси вберегти своїх пасажирів під час аварії. І саме Yaris став першим, хто спростував цей хибний стереотип. Модель у обов'язковому порядку проходила найжорстокіші краш-тести і вдосконалювалася з метою встановити найвищий рівень безпеки. Автомобіль такий же компактний та ідеальний для міста, як і його попередник. Проте салон став значно просторішим. До того ж, в арсеналі моделі є опції, яким можуть позаздрити навіть вищі класом автомобілів. Це була «Автоподія» і я, Саша Соловей, з національного конкурсу професійної майстерності «Toyota».